Бурсанські сходи готують до реконструкції. Озеленення паркової зони на Молдованця вже сформовано. Вона знаходиться на схилі і має рівну частину, на якій планують побудувати місце відпочинку для одеситів. Щоб почати благоустрій, територію треба прибрати. Василій Єремій ініціював генеральне прибирання скверу, проте через національний карантин суботник доведеться трохи перенести. Ми планували совместно з активними жителями нашого округу в початку весни провести суботник, чтобы подготовить территорию сквера к началу работ по реконструкции. К сожалению, необходимый карантинный режим изменил наши планы, но работы по приведению сквера в порядок все-таки идут. Реконструкція скверу «Курсантські сходи» – проект переможець громадського бюджету 2020 року. Проект передбачає дві алеї, зелені зони, спортивні майданчики, пандуси і місце для вигулу собак. Благоустрій почався з підрізки всіх дерев. Сейчас, конечно, невозможно загадывать, в каком режиме мы будем находиться в ближайшее время. Но очень хочется, чтобы совсем скоро в этом сквере начались работы по его благоустройству. Готовьте перчатки, но не медицинские. Сразу после окончания вынужденного карантина начнем приводить наш город в порядок. Нам здесь жить. Будьте здоровы. Долучитися до прибирання і благоустрою скверу може кожен бажаючий. Одразу після закінчення карантину реконструкція паркової зони продовжиться.